любов нам показав через свою милість, наше до народження обрав. З неба сина нам послав, люблячий і щирий, благодаттю нас обдарував. По милості Божій ми усі маємо спасіння у Христі, бо воля Його, що в Божім царстві ми жили. Для добрих справ ми маємо жити, бо ми є Божі діти, життя своє Ісусу присвятити. Кров пролита на Христі від гріхи звільнила нас усіх по милості Його. Всі провини свідомки кров свята омила, благодаттю мудрості Його. Брати і сестри, слава Ісусу! It's a good morning, amen? Amen. Guys, is that a good morning? Huh? I want to see you guys' eyes on me here. I know you guys are looking down on something, counting feet there, but look at me, all right? Я тут так сидів, стою, і правда в тому, що це, вспоминаю, це місце, це здання, це були для мене самі кращі роки мого життя. This place has probably been the greatest years of my life in this building. Коли Бог наше серця запалив огнем, і ми разом з дідом 7 років мого життя, я був возле нього, вчився, і я сьогодні щаслив. Я сьогодні благословений за ті прекрасні роки, які Бог дав для мене бути на цьому місці. Хочу сьогодні поділитися словом, я знаю, що час, він ніколи не стоїть, він завжди якось так швидко йде. It goes so fast. Але я сьогодні буду старатися говорити по українській мові. Я вже дуже давно не говорив на українській, не проповідував на українській мові. Сьогодні постараюся якось передати слово, яке
Последнім часом Бог мені її положив на серце ділитися не просто тут, а в різних церквах. Те, що воно горить в моєму серці, хочу сьогодні також поділитися разом з вами. Якщо у вас є Біблії, if you have the Bible, if you can go to the book of Matthew, Матвія буде це 18 глава, буде в русському тексті, вибачається за моїх любимих добрих українців. 11 стих. Каже, ібо син чоловічий прийшов взискати і спасти погибше. І далі Ісус, це слова Ісуса, і далі Він продовжує і каже, як вам кажеться, знак вопрос, якщо б у кого було 100 овець, і одна із них заблудилася, то не оставить ли он 99 в горах, і не пойдет ли искать заблудившуюся? І якщо случиться найти її, то істинно говорю вам, он радується о ней більше, нежели о 99 незаблудившихся. Так, заключення, і тут Ісус каже заключення, так нет волі Отца вашого Небесного, щоб погиб один із малих сих. Если же согрешит против тебя брат твой, пойди и обличи его между тобою и им одним. И если послушает тебя, то приобрел ты брата твоего. Если не послушает, возьми с собой еще одного или двух, дабы устами двух или трех свидетелей подтвердилось всякое слово. Если же не послушает их, скажи церкви, а если и церкви не послушает, тогда будет он тебе как язычник и мытарь. Истинно говорю вам, что вы свяжете на земле, будет связано на небе. Что разрушено на земле, то будет разрушено на небе. Истинно также говорю вам, если двое или трое из вас согласятся на земле просить о всяком деле, то, чего не попросите, будет им от Отца Моего Небесного. Ибо где двое или трое собраны во имя Мое, там Я посреди них. До цього місця, багато сьогодні ми прочитали. Друзі, ми хочу сьогодні поговорити про, я думаю, дуже важливу тему. Починається це місце з Біблії, що Син Чоловічий прийшов взискати і спасти погибшеє. Це є місія, це є серце Боже, спасіння людей. І я думаю, там, де тирається оця місія, там, де тирається оце основання, там церква, вона тирається, мені кажеться, вона перестає бути церков'ю. Бо там нема серця Божого. І ми далі читаємо, друзі мої, я знаю, що час я буду старатися сокрушати, бо ми не встигнемо все це пройти. Ну дуже просто, Ісус каже, хто із вас, я представляю, ви взагалі Ісус був, каже, хто із вас, маючи 100 овець, якщо одна з потірялася, не оставить 99 і не піде її шукати. І він каже, він ходить, і цей пастир добрий, да, пастух, він шукає, йде в гори, в долині, через терни. Він преодолеває великий путь з однією целлю знайти заблудшися овечку. Вам вдалося в житті коли щось шукати дуже крепко чи ні? Ви ж втрачали в житті? Я пам'ятаю, коли я потеряв однажды. Коли ми переїхали в нову хату, і вдруг ми там позичили пилососа в тьоті, бо не було свого, тільки переїхали, там ж трошки, щоб було чистенько зробити. І проходить там день-два, і моя жена замітила, що вона потеряла своє кольцо. Свадьбіне кольцо. І скажу правду, що воно не стоїло 25 копійок, це кольцо. Чуть-чуть більше. І я помню, я старався, думаю, ну це ж, це були моє серце, було моє те, що я сохраняв. Гроші мої я старався, щоб купити саме лучше для неї в той час. Я помню, ми всю хату обшкодили, всі угли шукали. Шукаємо, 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 а кольця нема. Я помню, що таке, кажуть, откровення.
А ми же ж пилососили хату. А вдруг, ми ж пилососили, віддали вже тьоті її, моєї Інині тьоті. І ми зловимо, кажемо, тьотя, ми не можемо колечко там, братчо, це знайти. Ми думаємо, що воно може бути у вас. Провірте, вона говорить там з чоловіком, а той каже, я вже весь мусор з нього викинув в апартмент, так там великі ці такі мусорники. Кажемо, тьотя, ну ми думаємо, що колечко може бути там. І дядя йде в цих апартментах, знаходить, вспоминає примірно, яке він там кидав це велике, заліз туди. І з цього мусора знайшов його, відкриває, шукає. І знайшли ми там колечко. Шукали. Друзі мої, я скажу правду, чим крепше ти шукаєш, тим більше ти радуєшся. Я пам'ятаю, ще, просто такий примір, да? Вибачте, я хочу показати, я пам'ятаю, коли одна же теж ми вдома були, ми приїхав мій друг Сережа Кисель з Сакраменто. І ми з ним, друг, ми як сіли, як почали говорити в духовних віщах, служіннях, о місіях, вже субота ранок це було. І вона каже, Міша, мені треба піти в магазин, подивися за дітьми. Каже, Інусь, я тато вдома, не переживай. А у нас хлопчик, може, був 2 годика йому, Лукас. Я пам'ятаю, коли Інна уїхала, і ми далі, як були в духі, так і продовжили були в духі. Общаємося, говоримо, півчаса, я вспомнив, то ж маленький вдома. І я такий, Лукас, на хату. Тишина. І моє серце, як байка, почало трошки битися вже. Я давай бігати туди-сюди, вверх, вниз, і в кімнати всі, давай бігати, бігати. Лукас! А його нема. В туалети, в ванни, під кроваті, кімнати, назад вибіг на бек-ярд, на передній двір вибіг, кричу, Лукас, а його нема. І серце моє почало битися. Остала жінка на півчаса, я сина потірав. І я поняв, давай шукати його. І вже все, всю хату обіскав, нема його. І думаю, ще одна кімната, це ну, кімната гостей. Я відкриваю там двері, точно він там. Заліз ту кімнату, двері закрив, і через їхні чемодани там лазить. Все там, чемодани. Я його взяв на руки, синочок, кажу, ну я тебе так шукав. І я його взяв, не бив, не сварив, пригорнув до себе, бо я знайшов свого сина. Друзі мої, я представляю у цього пастуха. 99 вдома, нормально. Ну цей пастух йде і шукає одненьку овечку. He is going to look for one sheep. І коли він, я представляю, преодоліває всі ці трудності, переживання, може погоди там, і вдруг він її знаходить. Він її бере, він радується. І я представляю, він йде до хати, там сусіди, родственники, каже, друзя, каже, що таке? Радуйтеся. А чому? Овечку знайшов. Ну і що? А що радувати? Ну овечка, ну була, нема. Яка різниця? І я представляю, що в той момент, чому люди ним радуються? Чому другі не присоединяються до цієї радості? Бо оці люди не платили ніякої ціни, щоб знайти цю овечку. Бо чим більше ти платиш, чим більше ти шукаєш, тим більше ти стараєшся і ти знаходиш, то ти тим більше радуєшся. А коли воно тобі нічого не стоїть, ну чого тоді радуватися? Ну чому тоді воно цінності немає? Бо чим більше ціну ти платиш, чим більше ти його цениш, чим дорожче воно тобі становиться, чим більше ти його носиш і так акуратно. Я вспоминаю, коли ми переїжджав в я хату свою, ми купили нову хату. Я пам'ятаю, коли я стол мій, там за пару сотень доларів я його купив, я пам'ятаю, я цей взяв столик, так, ми його переїжджали, взяв його, бум, там вдарив пару углів, взяв його, поставив, там пару сотнів доларів. А коли, поняв, мій брат швагро переїжджав, там стоїло пару тисяч столік. Я допомагав йому ну, переїжджати. Я там боявся дихати. Такі дорогі, Міша, ти осторожно. Міша, осторожно. Бо ціна друга. Воно стоїмось другої. І, друзі мої, і це воно так є в житті. Що тим більше я заплатив, тим більше я ціню. Чим краще я шукав, тим більше я радуюся.
І так само цей пастух, чим краще він шукав, він радується, а другі не поймуть його радість, бо вони нічого не зробили для того, щоб знайти цю овечку. І воно буває в церкві сьогодні Божої. Вдруг ми бачимо, був брат в церкві, була сестра в церкві, і не стало. І ми як? Ну пішов, ну it's okay. Бог церкву очищає. Бог чистить народ свій. І ми так легенько сидимо, і так, а it's okay, він уйшов, це нема проблем, вона уйшла, нам навіть серце не забилося. Чому? Бо ми за людей заплатили ноль. Нам люди нічого не стоїли. Ценність для нас вони не мають. Бо ми не долара не дали за спасіння твоєї брата і твоєї сестри. Ну, пастор добрий Ісус, він прийшов з неба на цю землю. Він преодоляв великий путь, велику дистанцію, щоб знайти і спасти людину. Він пішов, ми бачимо оцей путь до страдання. Ми бачимо оцей путь, коли з нього сміялися, коли з нього били. Коли Біблія каже, пот падав, як каплі крові. Вони йшли, вели його на Голгофу. Вони його розпяли. Він висів на хресті. І перший раз в історії, коли отець і син, вони розділилися. Всю вічність вони були разом. Всю вічність вони були, не, я кажу, не, ну, содініміє. Вони завжди були разом. Отець і син одне. Ну, перший раз в історії, вдруг, він каже, отець мій, Боже мой, для чого ти мене оставив? Перший раз. Оце путь, оце ціна, яку заплатив Ісус за кожну, і за кожну людину і на цьому місці. Друзі мої, тому я хотів, щоб ви поняли це, що кожна людина, from the very little kids right now, from you, середнього віку, самого заду, може ти прийшов на це місце, ти кажеш, я такий незначительний. Я маленький. Я тихенько прийшов, і тихенько йшов, але ніхто не замічає. Я хочу сказати, що ти в очах його дуже і дуже дорогий. За тебе була заплачена сама більша ціна, хто-либо коли міг заплатити. Твоя цінність для нього велика. Бо він полюбив тебе любов'ю вічною. Біблія каже, і поэтому простер тебе моє благовоління. Ну, землі, нам це до кінця не поняти. Ну, я знаю, що любов Отця, любов Ісуса Христа, оце те, що двигало на Голгофський хрест, це ти. Любов Його до тебе і до мене. І поэтому, друзі мої, я більше убіжден в тому, що кожен на цьому місці для нього дуже і дуже дорогий. Може, життя тебе покидало вже. Може, в житті було багато ошибок. Може, в житті було багато проблем. Но в сьогоднішньому собранні його любов до тебе простерта. Син і доч, я люблю тебе. Оце його голос. Оце серце Бога до тебе в цьому собранні. І може ти кажеш, я ніхто сьогодні. Гріх моє життя пошатав так по-серйозному. Я знаю і переконаний, що добрий пастир оставляє 99, і він йде і шукає у цю одненьку овечку, щоб знайти її. Я би хотів, друзі мої, що в цьому собранні Дух Святий наше серце розширав. Розширав. Щоб ми не дивилися, а це просто людина. Ні, це не людина, це людина, за яку вмирав Ісус. Оце людина, яку любить Ісус. Ми не маємо права пренебрігати, ми не маємо права просто виганяти. Наша ціль – приєднати, ібо нема волі Божої, щоб хто погиб із малих сіх. Це серце Бога. Оце має бути серце церкви в останній час. Я знаю, що кожен з нас знає людей, хто покинули церкву. Ми кожен з нас знаємо список людей, які сьогодні серед нас нема. Справа, сліва. Your friends, co-workers. Maybe you grew up in church, they're not here today. Я би хотів, щоб на цій неділі ми почали молитися за них. І сказали, Господи, я хочу
їх достигнути. Пішли мене туди. Пішли мене в той апартмент, в ту хату, що я прийшов з пророчеським голосом від Бога, що Ісус любить тебе. Він вмирав за тебе. Який б не був гріх, яка б не була ошибка, проблема твоєї житті, є добрий пастир, який хоче тебе знайти і взяти, і привести до свого стада. Оце його цель. Друзі мої, нехай це буде твоє і моє серце. Let this be our heart. Пусть воно горить. Let it burn for the lost souls. Пусть серце наше горить спасати тих, які дьявол сьогодні взяв на закладі є. Які сьогодні дьявол тримає в цепях. Наша цель – їх привести сюди. В ці міста, де ще є, туди міста є. Там, ці не раду даго. There's spots here. There's spots where here. Три тамо міста є. Тамо. Тута, тамо є. Тамо ззаду, я бачу, міста є. Вони тут мають бути. І якщо ми сьогодні відчуємо, що вдруг його серце, воно б'ється, вдруг його серце неравнодушно, і якщо він неравнодушний, то моє серце не має права бути равнодушним. Ми привикли відсіювати, ми привикли ошибнувся, да, пішов, і нам все равно. Но ні, це не його серце. Він прийшов зіскати і спасти погибшеє. Слава нашому Господу! Це серце нашого Бога, друзі мої. Я би хотів, щоб ми так же горіли, переживали цим. Я одну історію хочу вам напомнити. Ви мене всі чуєте, хорошо? Хорошо. Одна історія мене удивила дуже сильно. Самарянка. Ісус сидить возле колодязя, общається з жінкою, служить жінці. Вибачте, друзі мої, це жінка по наших стандартах. Ми від неї би втікали десятими дорогами. Я представляю, вона, моя жінка, ходила в городі, в своєму там посілку, ходила вона. І вдруг бачить, йде якась пара сім'ї, чоловік з жінкою, йдуть вони. І вдруг чоловік глянув в сторону цієї жінки, самарянки. І жінка, я представляю, може взяла свою руку на очі, каже, туди не дивися. Вона вже 5 таких увела. Вона мала репутацію, ця жінка, самарянка. Вона була звісна в своєму місці. Її знали всі. Стикається з Ісусом Христом. Я представляю, вони поговорили, вона пішла, а Ісус собі далі сидить. Хлібчик, по-нашому там сало, так, м'яско. А Ісус каже, я не хочу їсти. А вона їде. Каже, а тобі хтось приніс, ти перекусив? Каже, ні. Є, каже, і піща, про яку, каже, ви не знаєте. Він такий, в смислі, Ісус, піща яка? Каже, є їжа, яку ви не знаєте. І каже, їжа моя, піща моя, my food. Це робити волю пославшого його мене. He goes, my food is to do the will of the one who sent me. І я починаю думати, так, brainstorming. Кажу, в смислі, Господь, минутку. Це означає, що він сидів там, і він був насичений духовно, бо він совершив волю Отця Небесного. І я думаю, Господи, а що ти таке зробив унікальне, що ти напитав свою душу? Він все, що він зробив, він послужив жінці, яке все від кресності боялися і відреклися. Він просто взяв, коли всі боялися її торкати, коли всіх боялися їй говорити, Ісус не забоявся, бо він знав волю Отця. Він знав серце свого Отця Небесного. І він взяв і просто почав служити тієї жінки і каже, аби б не знала дар Божий, і хто говорить з тобою? І він послужає їй, вона пішла, її життя змінилася. Ісус каже, я напитав своє серце, бо я виконав волю Отця Небесного. А воля Отця Небесного, щоб Ісус послужив самої, може, далекої, ну, утвердженої жінки в тої місцевості. Оце серце Боже. Оце серце Отця. І сьогодні хочу вас вдохновити, друзі мої. В ваших містах, де ви живете, є люди, які любить Отець Небесний. Начніть їм служити. Начніть за них молитися.
Начніть їм говорити добру новину, що Ісус і таких любить, як вони. І привозьте їх в свою хату. Беріть кофе, ставте, чай ставте. Говоріть з ними. Общайтеся з ними. Служіть таким людям. Ви відчуєте внутрішнє задоволення, внутрішню їжу, яку ви раніше, може, не знали. Оце їда творити волю пославшого Отця нашого Небесного. Я хочу далі говорити пару ще слів про читаний текст. Ісус далі каже, наставлення дає для церкви, нам, віруючим. І каже, якщо среди, хтось із серед вас, каже, согрішить, таке є положення в церкві, що ми віруючі люди, але Біблія каже, що диявол ходить, щоб спокушати. І люди бувають в церкві, обольщаються гріхом. І хочу, щоб ми це понімали, дуже прекрасно понімали, що людина віруюча по натурі не може бути зла. Не може бути вредна, не може. Віруюча людина, яка стрілася з благодаттю Божою, її серце міняється сразу. І вона вдруг раніше була, не прощала, обіжала, клеветала, поносила, вдруг вона міняється. Вона мала зустріч з ким? З Богом. Серце їй помінялося. Але є таке положення, коли віруюча людина, вдруг вона обольщається гріхом, і гріх вселяється в серце, і ця людина вдруг стає така камінна, вредна, тяжка, обольщившись гріхом. І вдруг є люди в церкві, які починають вредничати. Спасибо, брат. Thank you. Вдруг ми бачимо, взяв комусь так сказав, а той бідолага серце заболіло, да? Це дуже видно положення на членських собраннях буває, дуже видно. Іде членське. Як став, брат, як сказав пастору, там, діякону, той спать не може півночі, бідолага, серце болить. А той лежить там, я борюсь за істину, такий довольний. Такий є в церквах, ми це бачимо. І тут Біблія каже, що якщо, брат, серед вас хтось є, серед вас хтось каже, є, що він согрішив. Вам щось сказав. Вам тяжко. І перша реакція людини, перша реакція наша, це з ним більш не общатися. Він там, а я тут буду, все. Він мене обідив. І я так сижу, такий бідненький я, ну він проти мене, ну чого, як він сміг? Я же ж добрий. А він проти мене таке сказав, так нагнав, так за спиною сказав. І моя реакція перша, реакція, це закритися в собі. Я більше з ним, з нею, общатися не буду. Він там співає, я буду там співати. Він там сидить, а я там буду сидіти. І все. Ми навіть чули, що вечеру брат носить по цьому, а той пересідає туди, бо він від нього не хоче приймати чашечку чи хліб, не хоче. Но Біблія каже нам тут, що ти не маєш права собі закритися і себе ласкати. Бідненький я, ой ти, Мішенька, ти такий бідненький, ну такий хорошенький. Я не маю права. Я маю прийти до брата, сказати, Біблія каже, і скажи йому один на один. Не скажи церкві, значало, там всім передзвонив, а ти чув, а ти чула, ти чув, а ти чула, ти чув, а ти чула, ти чув, чула. І потім вже йому прийшло, що я про нього поговорив про всіма. Ні, ми не маємо права так сказати, бо він закриється. А ти каже, значало, прежде всього, іди до нього і скажи один на один. Брадер, ти согрішив. Ти неправильно поступив. Ти согрішив. Ти поступок, це був гріховний. І якщо він вдруг почув і покаявся, ти приобрів, ти і сповнив серце Боже, щоб він не погиб. Ну якщо вдруг він сказав, Майкл, розслабся, чого ти здесь такий святой, чи що? Ай, все, я сказав, я моє діло зробив, я йому сказав, а він сам що хоче, ні? Ти не маєш права так робити. Іди бери діда, ще одного брата, і назад йому опять до хати. Brother, how are you? Ти опять мені ще прийшов? Да, я опять. Я прийшов з дідом. Вони бачили, вони свідетелі. Brother, ти поступив неправильно.
І вдруг він опять посилає мене, йди, розслабся собі. Я не маю права мовчати. Я далі йду і кажу церкві, церква, він согрішив. І тоді ми всі б'ємо тривогу, ми всі переживаємо, що він, не опустившись гріхом, не відпав від благодаті Божої. І коли ж церква, каже, Біблія каже, він не почув церкві, тільки тоді, ісключайте його, тільки тоді. Тільки тоді, коли все зробив, тільки тоді ісключати. І якщо я не участвував в всіх трьох ступенях, якщо я не був часть, сказав один на один, двох-трьох сказати, і церкві, якщо я не участвував в всьому цьому, я не маю права участвувати в ісключенні його. Ми маємо все зробити для того, щоб спасти нашого брата і нашу сестру, бо це є воля, це є серце нашого Бога. This is the heart of God. Ну вдруг він не послухався нікого. І він йшов з церкви. І навіть легше стало в церкві, да? Так? Атмосфера помінялася, так легше стало. Брата не стало, аж легше дихати стало. Ми не маємо права просто бути тихенько. Тоді, що случається, Біблія каже, де двоє і двоє попросять, що у нього, каже, буде їм. І вдруг брат Володя, наприклад, він йшов з церкви. Я вже не бачу церкві. Він йшов. Я вночі ліг спати, і щось мені опять на серці так неприємно. Володя був з нами. Ми молилися разом, ми плакали, ми служили Богу, але його нема. І вдруг я дзвоню. Дзвоню Васі, Саші, кажу, Саш, приїдь до мене завтра вечором. А що таке, Міш? Давай, приходьте, ми проведемо вечір у молитві. І вони приходять. І вони кажуть, Майко, що тебе на серці? Я кажу, друзі, я спати не можу. Чому? Володі нема серед нас. Володі нема серед нас. І тоді ми троєм, Біблія каже, коли двоє або троє із вас будуть в місті собрані, коли у нас буде цель направлена, це не просто молитися о бізнесі, о чому-то другому, ні. Ми вдруг починаємо молитися за спасіння нашого брата або сестри. Біблія каже, де двоє або троє, я посреди вас. Чому він среди нас? Бо тому що наша молитва по отношенню його серця. Наша молитва по його волі. Молитва за спасіння братів і сестер. І вдруг ми стіляємо коліна. І мене ще молиться, плакати за Володіку. Диявол вже украв із церкви. І ми молимося, ми плачемо. І каже, що ви свяжете, що ви попросите, буде вам. І вдруг Володя десь там ходить, гуляє, десь непонятно, чим займається. І вдруг просто рука Божа його касається, він сам не розуміє, що робить. Але він приходить обратно у церкву. Він кається і плаче, бо були люди в церкві Божої, які рішили в ходатайській молитві молитися за Володю або за другого брата або сестру. Друзі мої, ця молитва, це є великий, дає ефект, коли ми починаємо переживати, молитися, ходатайствувати за людей, які серед нас, які диявол забирає. Ця молитва, вона має силу і має власть, бо це молитва по волі Отця нашого Небесного. Я, друзі, переконався в моїй житті, за мою коротку життя, я переконався те, що Бог сильно любить людей. Настільки він любить людей. Я вам таке заключення скажу. Один просто примір. Останнім часом він мене настільки мене вдохновив. Мене укріпив цей примір. Я пам'ятаю, коли наша церква почалася пару років назад, може 6 років назад примерно, до мене приходить один молодий брат, де тато. Я каже, Міш, ти можеш з моїм сином поговорити? Я кажу, ну, хорошо, поговорю. Яка проблема? Каже, жінка покинула. І він зараз в такій депресії, каже, він не передати. Батя каже, я приїхав з другого, каже, міста, бути, жити з ним полгода, помогти йому проходити цей путь, долини. Я пам'ятаю, коли прийшов до цього молодого брата до хати, мав свою хату, я бачу в очах така депресія. Я йому кажу, дорогой мой, якщо ти можеш, почни шукати Бога. Дьявол тобі зараз підходить і дає тобі всі варіанти. Ти все, жінка покинула. Іди, живи, гуляй. Ти що, розслабся життю? Все. Дьявол тобі зараз предлагає всякі хоч гріхи. Але якщо ти зможеш цей час просто
Начни шукати Бога всім твоїм серцем. І на удивлення, я бачу на вівторок молитва, він є. В неділю він є. В собранні він є. Вдруг він починає служити, їхати, а бути активним в церкві. І я так дивлюсь, думаю, Господь, слава тобі, що його так, ну бачиш плоди. Сказав, бо іноді ти кажеш 100 раз і не доходить, а то раз, 2 рази сказав, і бачиш, він так, ну, взявся серйозно за те, що було сказано йому. І вже пройшли, може, 3 роки, 4 пройшло, і я бачу, як він просто росте в Бозі, любить Бога. Він мені розказує, каже, однажды він вчився в університеті, і каже, я мав їхати в Європу на 3 неділі, часть класу, щоб просто ізучати там структуру Європи, різні города їхати, такі як екзамен, там писати, як там вони будували ці здання. І каже, коли ти приїхав, каже, одна дівчина молода до мене прийшла і каже, чуєш, давай ми, студентка в класі, каже, давай будемо жити гріховним життям, інтимною життям, нікого нема, розслабиться, чого туди нам, що ти, ну ми, туди каже, клас, ми собі маємо готельчики, каже, розслабимося в місті, чого каже цього? Він каже, ні, каже, я таким не буду, я віруючий, я таким не буду займатися. Каже, проходить, каже, неділя часу, я отримав, каже, і імейл від моєї жінки, письмо, яка сказала, що вже все, наш брак, все вже, все підписано, ми офіційно вже розводжені, все, каже, ми, ти свобідний, хай тебе Бог, каже, благословить твою життя, ти вже свобідний. І каже, мені, каже, так тяжко стало, каже, я слів нема, я, каже, мені тяжко стало. Каже, проходить неділя часу, і пейка та дівчина до мене приходить, каже, чуєш, давай, розслабся. Давай ми пожиємо разом, туди пару неділь, просто будемо друзями і все. Ніякі там не треба там отношення якісь глибокі, просто гріхом будемо займатися і все. І він каже, перший раз, каже, мені стало дуже-дуже тяжко. І каже, я стояв твердо, я, каже, відчував, як друг, каже, я починаю шататися. Друг, каже, мені стало тяжко. Я почав переживати, що я можу в цьому іскушенні, я не устою. І каже, вдруг, каже, ми мали їхати, каже, вже в другий город, каже, на 3 дні. Я, каже, спакував всі свої вещи. І ми, каже, вже мали сідати, каже, в автобус. І я, каже, дивіться за мої wallet кошельком, а його нема. І я кажу, каже, все, каже, я не можу їхати, нема грошей, wallet, нічого нема, паспорта, нічого нема. І він каже, друзі, ви їдьте, я останусь через 3 дні, я вас побачу. І він каже, я прийшов, каже, в свій готель. Там, каже, сам був. І вдруг, каже, я відкриваю, каже, Facebook, і каже, я бачу від тебе меседж від мене. І я кажу йому, дорогой мой, ти тут, каже, в Амстердамі? Я кажу, я теж тут в Амстердамі. Бо я якось летів з України в Амстердам, Амстердам-Сіетл. Но на тому берегу, Нью-Йорк, все це, там сильні урагани були. І люди не могли улітати. Весь аеропорт був забитий в Амстердамі. Я там 3 дні сидів сам. І вдруг, каже, я бачу, що він туди є. Я йому кажу, я теж тут, давай ми встрінемося, підемо, пообщаємося. І ми з ним той вечір пішли, ми пообщалися, мали dinner together. Я навіть в його готелі переночував, в тому готелі я, безплатно. Там все дуже дорого було, я вже всі гроші на Україні оставив, там ще нічого не було. І ми з ним пообщалися, помолилися. Рано він мене завіз в аеропорт, ми поїхали разом на цей метро. Поїхали ми, і я улетів той день. Я з ним зустрівся пару неділь назад. Він мені каже, Майк, що ти, каже, знав. В той момент, коли, каже, мені було саме тяжче в моїй житті, коли, каже, я зустрівся з тобою, ти, каже, як будто я отримав второе дихання. Каже, я сміг протистояти цьому гріху, цьому іскушенню, каже, я сміг устояти. І сьогодні, каже, вже пройшли роки, і я стався вірним Богу. Бо в той момент, каже, коли мені було саме тяжче, Бог прислав мою життя мене укріпити. Ось там я їхав в машині, коли з ним поговорив, я був в ізумленні, мій, Боже мій, ти зробив ураган, буру, все це, щоб наші путі пересіклися, тому що один брат, твій син, була поміч нужна йому. І він все зробив, щоб я остався на 3 дні і послужив одному брату, сину його, який нуждався в помощі. Я позвонив моєї жені Інні, кажу, Інна, я цю історію розказав. Вона почала плакати. Каже, Міш, ти не представляєш, як мені було тяжко. У нас, каже, було 4, у нас було, каже, 4 дітей. Маленький, йому вже було 4-5 місяців.
в той час. І вдруг, і ми ще усиновили одну дівчинку, яка мама була наркоманка, вона з нами жила цілий год. У нас було 5 дітей в хаті. І каже, коли ти каже, мені позвонив і сказав, що мені дуже тяжко, я не можу летіти. Мені каже, було так тяжко, ти навіть не представляєш. Я тоді казав, Боже, ну чому ти так мені це робиш? Мені так нужен він цей час. Каже, я була сама у ці ще пару днів. Це було так було тяжко. Але тепер, каже, я понімаю, що там хтось був, кому була надо помощ, і Бог позаботився. Друзі мої, це є серце Бога. Бог бачить кожну людину. І коли ми рішаємо йти путем Божим, коли я рішаю йти за Господом, Бог обіщає нас ніколи не оставляти, ніколи нас не покинути. Це є серце Бога. Друзі мої, Бог любить тебе. Бог любить наших людей. Бог любить цю церков. Бог любить те, які нас окружають люди. Бог їх любить. І наша ціль – йти і виконувати волю Його для наших сусідів. Виконувати Його волю для наших близьких і рідних. Це є серце нашого Бога. Амінь. Давайте ми наші ноги наші піднімемося цей час. Я хочу цей час, друзі мої, щоб у нас була оця ціленаправлена молитва цей час. Боже, спасай моїх синовей і дочерей. Господь, спасай пропавших, які сьогодні диявол у вірі з церкви. Нехай це буде наша молитва цей час, щоб Бог спасав во ім'я Ісуса Христа. Молимося, алілуя!